Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». І недаремно сьогодні я надягнув окуляри замість звичних для мене контактних лінз. Адже будемо говорити про короткозорість, яка насправді є пандемією у всьому світі і щороку лише зростає. Це щось типу як коронавірус, але лише з очима. Але чи доречне таке порівняння, мене точно зможе виправити Максим Шеховцев. Вітаю вас у студії. Добрий день. Пан Максим є кваліфікованим лікарем-офтальмологом, дитячим офтальмологом клініки Optometry Clinic у Луцьку. Радий вас знову бачити. Ми вже раніше спілкувалися у цій студії. Я впевнений в тому, що тема взагалі зору не зникає з актуальності ніколи. І справді, пандемія, я так розумію, зростає. Ви можете це підтвердити? Я вам хочу сказати, що ця тема і буде актуальнішою ще більше і більше, тому що дійсно, якщо раніше з цією проблемою стикалися в основному люди, які більш працювали зблизька, якщо, наприклад, ми згадаємо часи Київської Русі, то в основному хто мав проблеми. Абсолютно вірно. Тобто ось ці літописці, вони стикалися з цією проблемою, що потрібні якісь окуляри або якісь там методи. На сьогоднішній день в нас багато гаджетів. Ми всі живемо в інтернеті, ми всі живемо в різних соцмережах. І як результат, наш зір починає від цього страждати. Тому що якщо ми поглянемо з точки зору еволюції, коли ми до чогось адаптуємось, нам потрібні сторіччя, щоб до цього адаптуватися. Але за останні 10 років це дуже потужний такий стрибок в інтернет відбувся. І тому кожен, навіть я зараз дивлюсь, дитині 2 роки, 3 роки, а ця дитина де живе? Ну, зрозуміло, що в сім'ї, але вона живе вже частково в інтернеті, в Ютубі якісь там ролики, якісь мультики, і як результат це впливає на зір. І як результат по статистиці в нас дуже зросла кількість дітей з короткозорістю. А люди дорослі, у яких вже була короткозорість, ця короткозорість продовжує прогресувати. Я, знаєте, ще як в моєму тілі живе маленька дитина доці. У нас у всіх вона живе. Я опираюся тому, що завжди батьки говорили, не сиди за комп'ютером, бо зіпсуєш очі. Тобто звична фраза, яку чують і діти, які нині, ось ви, як ви згадували в гаджетах, і ми з вами, я думаю, теж в дитинстві таке щось подібне чули. Але ви сказали, що це може формуватися там сторіччями. І якщо ми подивимося фотографії великих міст, які були зроблені там 100 років тому, так, люди в черзі стояли десь там з газетами і теж так само близько дивилися. Або читали книжки, а зараз просто замінили вони це смартфонами. Чи можна сказати, ось десь воно що почалося це, раніше, ніж... Це прям мега файне питання. Дивіться, є декілька нюансів. По-перше, скільки ви можете читати газету? Так, є люди, яких називають книжковий черв, який там буде постійно книжки читати. Так, дійсно, вони стикалися з цією проблемою. Але все ж таки, ви отримаєте газету, ви її прочитали і все. І вона закінчилася. А коли ви починаєте листати ленту в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці, ви це починаєте робити постійно. І ви відпочиваєте і працюєте в інтернеті. І ще дуже такий важливий момент. Розумієте, коли раніше в нас було навчання, роки 3-4 назад, ще до пандемії ковіду, то як вчилися діти? Вони писали щось у зошиті, потім вони переводили свій погляд куди? На дошку. І це можливість очам відпочити. Зараз, коли ми кажемо, що ми почали переходити в дистанційне навчання, що відбувається? Дитина пише, читає, малює, переводить очі куди? Правильно, в екран. І як результат? Ось тут напруга на столі зорова. І напруга зразу же переходить в монітор. Тоді одразу питання, чи є ефективними вправи, коли кажуть, що потрібно спочатку дивитися десь близько, буквально там на відстані витягнутої руки, а потім одразу далеко.
Чи може це допомогти? І як часто це потрібно робити протягом дня таку, я так розумію, офтальмологічну гігієну, якщо так, правильно? Так, це абсолютно правильно. Єдине, що ми частіше використовуємо термін «зорова гігієна». Угу. Дійсно, ця вправа, вона допомагає. Тому що, коли ми дивимося вдаль, у нас іде розслаблення очей, і дуже довго йшли сперечання, як часто це треба робити. І ось, якщо зайти зараз на сайт Американської асоціації оптометристів, там є чітка відповідь, яка базується на дуже серйозних дослідженнях. І там чітко прописано, воно називається правило 20-20-20. Тобто, кожні 20 хвилин, коли ви працюєте, 20 хвилин ви пропрацювали зблизька, ви маєте хоча б на 20 секунд, це мінімально, але ви маєте на 20 секунд подивитись вдаль на відстань більше, ніж 20 метрів. Тобто це якщо не... ми в приміщенні, то це за вікно потрібно подивитися. Абсолютно вірно. Тобто, да, основна помилка яка? Іноді мені кажуть, а ми дитину заставляємо, ну, щоб він там посидів в телефоні, потім переключаємось на телевізор. Ну, телевізор, це ж, ну, в кращому випадку 2-2,5 метри. Тобто, ми не виконуємо цю міжнародну рекомендацію. Тому 20-20-20 – це дуже моцна рекомендація і профілактика падіння зору. Якщо розглядати все ж таки короткозорість не як пандемію, не як якусь таку хворобу на кшталт, як коронавірус, от я порівнював на початку, ну, бо для нас це звична ще поки що пандемія, на жаль, у нашій близькій пам'яті, то чи можемо ми говорити, що згодом це просто генетично, ми змінимося, люди всі на планеті, і почнемо бачити лише зблизька добре, а ось для того, щоб бачити далеко, будемо змушені носити чи окуляри, чи контактні лінзи? Я вам так скажу, якщо ми відкриємо ряд серйозних робіт, які робилися років 20-30 тому, то були навіть роботи, які казали, що короткозорість, скоріш за все, це не хвороба, а це адаптація до нашого середовища. Але потім, коли почали досліджувати, які наслідки короткозорості можуть бути, а які це можуть бути? Це може бути ранній розвиток катаракти, це може бути розвиток глаукоми, відчарування сітківки, це захворювання зорового нерву. Тобто я зараз перерахував вам 4 хвороби, які ось в дитинстві почалась короткозорість, а у дорослому віці після 40 років це сліпота. Ну, ось ці хвороби, вони приводять до тотальної повної сліпоти. І тоді встало питання, що не може адаптація приводити до ще гірших наслідків. І тому все ж таки було вирішено, що короткозорість ми не можемо розглядати як варіант еволюційних процесів. Наприклад, якщо людина не має короткозорості, вона ж бачить зблизька? Бачить зблизька. А значить, в нас і так закладені механізми, які нам дають можливість нормально працювати зблизька. Гаразд. Тоді які, в принципі, ми повинні робити кроки для того, щоб запобігти ось цим 4 хворобам, навіть якщо короткозорість вже присутня у нашому дорослому житті, чи то у дітей ми її виявляємо? Давайте покроково. Якщо короткозорісті нема, перше, що батьки мають зрозуміти, що в них і що у дідусів, бабусів і так далі, якщо є така можливість. Тобто, якщо у батьків є короткозорість, дуже-дуже велика вірогідність, що і у дитини буде короткозорість. А значить, для таких дітей дуже важлива профілактика. Вона важлива для всіх, але для цих особливо важлива. І ось чого ми починаємо. 20-20-20. Ми вже це згадували. Другий момент. Ми маємо пам'ятати правило, що чим більше екран, тим він безпечніше. Тобто я всім своїм пацієнтам кажу, якщо у вас є можливість проводити дистанційне навчання, хай це буде смарт-ТВ, хай це буде великий екран, проєктор, но не смартфон, не маленький екран. Якщо нема можливості там смарт-ТВ зробити, нічого страшного, хай це буде комп'ютер, но не телефон, тому що це гірший варіант. І третя дуже важлива рекомендація. Це мега важлива рекомендація, і зараз я навіть поясню чому. Бо багато батьків питаються зі мною домовитись,
ради дитини, не розуміючи, що зараз вони починають вбивати її зір. Я ще пам'ятаю в свої шкільні роки, коли моя мама казала лікарю-офтальмологу, коли в мене зір почав падати, пересадіть його на першу парту. Так я опинився за першою партою. І зір в мене продовжив падати. It's crime. Це дуже погано, тому що повертаємось до напруження очей. Ми читаємо, пишемо в школі, і коли ми дивимось на дошку, наші очі мають розслаблятися. Тобто ми повинні ніби змушувати очі все ж таки адаптуватися до далеких предметів. Абсолютно вірно. Тому я завжди кажу батькам, дитина, вона в безпеці на третій і більш далекій парті. На першій парті лікарі саджають дітей, у яких дійсно є проблеми іншого характеру. Тобто, коли навіть в окулярах дитина добре не бачить. Тому для профілактики це теж важливо, що дитина не має постійно сидіти за першою партою. Або там мають сидіти діти, у яких дійсно серйозні проблеми, які не вирішуються окулярами. Або періодично, як в декількох школах, ось я знаю, роблять, вони періодично змінюють посадку діточок. Це самий-самий кращий варіант для очей. Гаразд, ми з вами... Ось три варіанти, це самі важливі, да? Це ті три варіанти, якщо короткозорості ще немає. Ще нема, абсолютно. А якщо вона вже є, і якщо поки що ще проявляється в невеликих розмірах, то як ми можемо її призупинити, принаймні? Золоті слова. Знаєте, мабуть, я маю запросити вас на прийом до себе, і ми будемо разом з вами, з батьками спілкуватися. Тому що дійсно правильно ви сказали фразу «маленька короткозорість». Ось ця тільки починається. Ну, по-перше, її треба спіймати. Тому що якщо ми спіймали ще на початку, в нас дуже великі шанси ось цю маленьку і залишити маленькою. Тому перша все ж таки рекомендація – це періодичне обстеження дітей. Обов'язково. Дитина, вона, коли народжується, вона народжується з поганим зором. І коли в неї падає зір, тобто короткозорість з'являється, вона не прийде і не скаже, тато, мамо, я погано бачу. Вона буде мовчати і казати, ну я ж так все життя бачила, тому це нормально. Тому перше, це обстеження. Другий момент, знов повернусь до парт. Коли дитина сидить за третьою та більш дальньою партою, ці діти, коли в них хоч трошки знижується зір, вони перші до нас приходять і кажуть, я не бачу, що пише вчитель. І тому ми їх виявляємо на перших стадіях. І ось коли виявляємо короткозорість, тут перед нами стоїть два важливих питання. Питання перше, що зробити, щоб дитина бачила? Средства, засоби корекції. Окуляри, контактні лінзи, нічні лінзи, денні лінзи і так далі. Але, коли дитина просто бачить в окулярах, це не значить, що ми припинили падіння зору. Розумієте, коли почалась короткозорість, тут вже не стоїть в нас питання, що і за чого вона з'явилася. Як би вона не почалась генетично, внаслідок якоїсь травми, внаслідок нехтуванням зорової гігієни, але вона почалась. І далі ось цей шлях до подальшого падіння, він іде один. Тому що в нас в оці є зона росту ока. Короткозорість – це око і стає більшим. І ось тут важливо зрозуміти, що звичайні окуляри, звичайні контактні лінзи, вони ніяк не впливають на зони росту. Вони лише дали зір, потім через півроку, через рік зір погіршився, ми даємо наступні окуляри. Але все ж, коли говорять про корекцію зору, то говорять, що потрібно її робити на 100%. Тобто, щоб людина бачила повноцінно так, як ніби очі і не мають ні короткозорості, ні далекозорості. Абсолютно. Ось, то чи може взагалі ось цей процес, що все ж таки око адаптоване і постійно може добре бачити як зблизька, так і здалеко, хоча б трішки призупинити процес падіння? Якщо ми кажемо про звичайні окуляри, ну, по-перше, все ж таки, я ось хочу до глядачів звернутися, з вашого дозволу. Це теж така серйозна проблема. Із-за того, що нормального розвитку оптометрії, тобто науки про корекцію зору, у нас не відбувалося, з'явилось поняття відсоток зору. Його нема в жодній країні світу, його нема. Ось ви сказали 100%, і мені так трошечки різануло. Ось, і наші лікарі, особливо попередньої генерації, вони люблять у відсотках вимірювати. І я завжди кажу, а який відсоток
ваш монітор дає вашому смартфоні зображення. Нема такого. Там є співвідношення пікселі. Те ж саме, коли ми перевіряємо зір, ми кажемо, скільки строчок може прочитати людина. Для когось норма 12 строчок, для когось 15, для когось 20. Розумієте? Тому питання, а що таке 100%? Тому тут краще сказати одиницю і вище, як ми кажемо, між собою. Ну, це така ремарка, яка, знаєте, коли вона роками вже наболіла. Все ж таки, повертаючись до вашого питання, чому ми маємо повністю коригувати? Розумієте, зір – це не лише бачу-не бачу. Це питання, як два ока працюють разом і як працюють м'язи. Якщо ми не даємо повну корекцію, тобто 10, 15, 20 строчок, ми не дали цю корекцію нашому пацієнту, чим це закінчується? М'язи очні, вони не розуміють, як працювати. Угу. Тому що, наприклад, коли я дивлюся повністю скоригований на 40 сантиметрів на якийсь текст, в мене очі раз зійшлись ось так. Ось так раз, і ми дивимось у якусь точку, літеру, там щось таке, дивимось малюнок. Але якщо в мене не повна корекція, то ось ці м'язи не розуміють, як працювати. І, по-перше, це буде викликати м'язевий дисбаланс, це буде головний біль, втома. І саме головне, вже давно доказано, на всіх міжнародних конференціях про це кажуть, неповна корекція призводить до ще швидкого падіння зору і прогресування короткозорості. Тому, якщо ми беремо окуляри, перше ми маємо розуміти, що це має бути повна корекція, без варіантів. І друге, що... Так, в повній корекції ми нормалізували м'язеву роботу, але зупинити падіння зору ми все ж таки повноцінно не зможемо. Я хотів ще уточнити щодо перевірки зору у дітей. Взагалі, як ви рекомендуєте це робити і з якого віку? Тому що зрозуміло, що для найменших є ще не літери, а малюнки, так. Але все ж з якогось віку потрібно починати. Тут я би поділив на дві частини цей підхід, тому що ми маємо оцінити дві речі. Як бачить людина? І друге питання, як світло розповсюджується в оці? Ми називаємо це ход промінів світла в оці рефракція. Ну, таке слово. Ми ж маємо якось виділятись, ми ж лікарі. Ось. І ось це ми теж маємо оцінювати. У самих маленьких, що не спілкуються, по-перше, є спеціальні малюночки, коли дитинці там ще року нема, а ми можемо показати один малюнок, який більше за розміром, і другий, який менше за розміром. І дитина, зазвичай, якщо нормально бачить, вона цепляє там більший малюнок. І ми починаємо ці малюночки зменшувати. Один, другий. І ось дитинка своїми очами якийсь малюночок може спіймати. Але у малеч для нас саме головне, як світло ходить по оку. Тому ми використовуємо спеціальні крапельки, і потім спеціальними приладами, називається ретиноскоп, ми дивимось, а правильно чи неправильно розвивається око. Тому навіть у рік і у 6 місяців ми можемо побачити, чи є короткозорість, чи нема. Тепер, що стосується, коли перевіряти дітей. Зазвичай є основні рекомендації. Це 6 місяців, це вік від 2 до 3 років, і перед школою. Це три обов'язкових візита. Чому? Тому що на цих етапах можуть бути певні порушення формування зорової системи. І ми маємо їх схопити, виявити і почати щось з цим робити. Так от, що з цим все ж таки робити? Ви вже згадували про окуляри, як такий досить старий метод для корекції короткозорості, який, в принципі, не дає можливості якось її зупинити, чи вилікувати, чи будь-що інше. Це для нашого комфорту, аби ми добре бачили як зблизька, так і здалеку. Абсолютно вірно. Які ще можуть бути методи більш сучасні? Більш сучасні – це методи, що впливають безпосередньо на зони роста ока. І ось тут на перший план виходять лінзи, контактні лінзи. Це або нічні лінзи, ще ось, знаєте, така назва в них – ортокератологічні. Таке, ух! Мені подобалося нічні, в принципі. Це ніби зрозуміло. Просто я...
Згадую, в мене був пацієнт, який начитався дуже багато в інтернеті, і коли я йому кажу, ось нічні лінзи для вашої дитини – це рішення вашої проблеми, він каже, ну нічні нам не треба, давайте ортокератологічні. Я чуть зі стула не впав, коли він це сказав. Тому, да, нічні лінзи – це краще для нашого сприйняття. І другий варіант – це денні лікувальні контактні лінзи, які імітують ефект нічних лінз. Як це взагалі працює? Поясніть. На ніч потрібно їх вдягнути і потім зняти. Що відбувається? Коли ми вдягаємо контактні лінзи, то, ну, по-перше, нічні лінзи, вони жорсткі. Прямого контакту з оком насправді не відбувається. Бо іноді кажуть, нічна лінза, вона здавлює, сплющує око чи щось таке. Це міфи. Це щось таке, знаєте, я там видумав. А що відбувається? Завжди між контактною нічною лінзою і оком є прошарок спеціальної рідини, яка капається в цю лінзочку, і пацієнт вставляє. Тобто, що в нас виходить? Що повного контакту або пошкодження ока не відбувається. Це перший момент, що треба розуміти. Другий момент. Геометрія цієї лінзи. Коли ми дивимося просто ось так, на пальчик поставили лінзочку і дивимося на неї, нам здається, що вона просто як чашечка така. Нічого подобного. Там дуже складна геометрія. Там декілька таких вигинів і так далі, тому подібне. Що ці вигини роблять? У нас на рогівці є клітинки, епітелі, як на шкірі, але це не рогівочки. І ось коли ця лінзочка знаходиться зверху, вона створює певний тиск. Ось мені було одного разу дуже легко пояснити дитині, здається, чи 10 клас, чи 9, вони якраз вчили по фізиці, як рідина розповсюджується на поверхні. І він каже, так, я розумію, як це робиться. Тобто, що відбувається? Ось ця рідина, яка була під лінзою, вона певним чином розподілилася. І вона за собою тягне ось ці клітиночки. І ці клітиночки встають певне положення. І якщо, наприклад, ми робимо сканування нашої рогівки, то ми бачимо, що тепер рогівка не така сферична, а вона має певні вигини і певні такі впадінки. Які дозволяють робити цю корекцію, правильно? Абсолютно вірно. Єдина ремарка – не рогівка, а саме пітелі. Це дуже важливо. Тобто саму рогівку ми не чіпаємо. Розумієте? Тобто ми їй не шкодимо. А ось цей епітелій, він за 3 дні і так піде. Як епітелій зі шкіри. Тобто 3 дні може діяти взагалі ось ця нічна лінза після того, як ми її зняли? Абсолютно вірно. І ключове слово, яке ви сказали – може. А значить, може і ні. Тобто може бути і 1 день, може бути 3, як так, для кого? Так, тому що це залежить від типу ось цих клітиночок, як вони розповсюджуються. І в мене дійсно є пацієнти, яким вистачає лише на добу зору після того, як вони зняли. Вони бачать добу, і потім вночі знов підзаряджають око. Іноді кажуть, це як телефон підзарядити, ми підзаряджаємо очі. Вони добу бачать, а є такі, що 1 раз вдягнули і 2 дні не носять. Дуже добрий ефект, це специфіка щільності епітелію. Тобто дуже індивідуально залежить, і вже кожен сам собі зможе визначити. Але чи дозволяє це, можливо, якось проводити і лікування паралельно? Абсолютно вірно. Дивіться, ми не тільки впливаємо на центральну зону рогівки, тобто іноді ще порівнюють нічні лінзи з лазерною корекцією, кажуть, ефект той самий. Тобто не тільки серединку ми змінюємо, а ми змінюємо ще края нашої рогівки. І що тут відбувається? Якраз ось ці края, вони пов'язані з зоною роста ока. І коли людина, дитина, тобто незалежно від віку, знімає цю контактну лінзу, центром своєї рогівки людина отримає добрий зір, а ось цією периферією ми максимально гальмуємо ось цей рост ока. Ось, тому да, це саме медичний ефект. І я пацієнтам так кажу, те, що ви будете бачити, це добре. Але для мене, як для лікаря, важливо, що ми зараз будемо гальмувати подальше падіння зору. Ви ще згадували і про денні лікувальні контактні лінзи. Це так само працює, чи це зовсім інакший вже процес? Це на 98% так само. Але, знаєте, якось лікарі люблять там розповідати, а потім «але». По-перше, а чому в нас є і денні, і нічні? Я більш полюбляю нічні,
чесно кажу. Чому? Тому що дитинка ввечері під наглядком батьків вдягнула цю лінзочку, вранці під наглядом батьків зняла і цілий день без нічого. Без окулярів, без лінз і так далі. Денні лінзи, вони теж безпечні. Але я до денних йду у тому випадку, коли нічна не підходить. Тому що бувають такі моменти, що ми ж всі індивідуальні, правильно? І в нас рогівки всі різні. І я бачу там по скануванню, ми подивилися, що, на жаль, при вашому рецепті, при вашій короткозорості, ми не можемо вам підібрати нічну лінзу. Тоді ми йдемо до денних лінз. Вона вдягається зранку, ввечері знімається, і вона теж має дві основні зони. Це центральна зорова зона і периферійні терапевтичні зони. Угу. Тобто у нас іде імітація нічних лінз. І батьки тут питають, а які краще? Відповідь дуже проста. По ефективності один до одного. Угу. Тобто в перспективі це буде давати однаковий ефект. Як денні, так і нічні лікувальні лінзи. У подальшому лікуванні це один той самий ефект буде. Гаразд. Якщо ми говоримо про лазерну корекцію, яка, мені здається, популярності набирає з кожним роком все більше і більше, то чи може вона бути взагалі придатною для дітей? Ой, знаєте, прям ножом по серцю. Так сталося. Знаєте, я постараюсь зараз максимально тактично відповісти на ваше питання. Це, якщо треба, ви виріжете, якщо я буду нетактовний. Чому можу бути нетактовним? По двом причинам. Знаєте, колись давно, коли я був ще в інтернатурі, я запитав у своїх колег, кажу, які наукові роботи мені слід читати, щоб розумітися в сфері, в якій я буду працювати. І мені тоді сказали, ні в якому разі не читайте роботи, які роблять, ну, ось ці. Ну, от це, сусіди, не дай Бог, наші. Угу, я зрозумів. Ви зрозуміли, так, да, ось ці самі. Ось, і, ну, тому що дуже багато в них куплених робіт, тому що багато заради, не знаю, чого вони роблять. Ну, все брешуть або ворують. І 5 років тому на цих болотах в них з'являються роботи, які пропонують дітям робити лазерну корекцію. Я коли це побачив, я не знаю, в мене просто жах був. Я зв'язався зі своїми колегами за кордону, там Англія, США, Німеччина, всі були в шоці. Кажуть, а хто їм дозволяє це робити? Угу. Чому? Тому що у дітей око ще розвивається. І в мене була така пацієнтка, звідти. Вони переїхали в Україну в свій час, але вони дитині в 10 років зробили лазерну корекцію. І як результат, розумієте, око розвивається, але в 10-12 років у будь-якої дитини може виникнути серйозне захворювання рогівки. А після лазерної корекції це захворювання має ризик у дітей, ну я не знаю, там в сотні разів вище, ніж у звичайної дитини. І ми почали контролювати цю дитину, і ми не можемо навіть правильно її контролювати, як око розвивається. Тому що в нас виходить, що рогівка пошкоджена, вона тоненька, і великий ризик, що зараз почнеться таке випячування, як грижа, як кла така буде, розумієте? І мати тепер не знає, що робити, бо ризик дуже великий. І ми розуміємо, що якщо почнеться ось це випячування, то потім, ну, вплоть до пересадки рогівки. Чи правильно я розумію, що це відбувалося через те, що під час лазерної корекції знімається верхній шар рогівки для того, щоб коригувати ось цей мінус, точніше. Тобто короткозорість. Да. І плюс і мінус, да, можна, так? І от через те вона стає тонкою і, відповідно, уразливою. Ви абсолютно правильно кажете, тому що рогівка – це лінза. Біологічна лінза, тобто вона має одну кривизну і другу кривизну. І щоб нам з однієї сили лінзи зробити іншу, нам треба просто потрібно одну поверхню змінити. І ми цю поверхню випаровуємо, і дійсно рогівка з такої перетворюється в таку. Саме тому, розумієте, я не можу сказати, що я проти лазерної корекції. Я не проти лазерної корекції. Але я за те, що будь-яка маніпуляція з оком, вона була осознана пацієнтом, угу. Це перше. І друге, щоб вона була безпечна.
І ми кажемо нашим пацієнтам, якщо ви хочете лазерну корекцію, будь ласка, 21+. Тоді це буде безпечно, найменша кількість ускладнень, стабілізація зору і так далі. Але чи правильно я розумію, що навіть після 21 року це можна зробити лише один раз? Ні. Насправді ні. Дивіться, тут від чого це залежить тоді? Від чого це залежить? По-перше, це залежить, як була зроблена попередня лазерна корекція. Угу. І це якраз повертає нас в дитинство. Дивіться, логіка проста. Чим більше мінус, тим більше ми маємо зрізати. Чим менше мінус, тим менше ми маємо зрізати. І ось, наприклад, іноді буває таке, що людину прооперували в 21 рік, в 27 людина приходить, і рогівка мінялася, після лазерної корекції вона може трошечки ще там деякі зміни бути, і приходить у цієї людини мінус один. Ага. І кажуть, давайте докоригуємо. Постріляли, все зробили, тобто була ось така первинно. Ага. Після першої операції така товщина рогівки стала, після другої ось така. І людині вистачає. А тепер уявіть, приходить людина в 21 рік на лазерну корекцію мінус 8, мінус 12 навіть зараз можна оперувати. Була ось така рогівка, стала ось така. Цього достатньо, щоб жити без проблем, без всяких ускладнень, але що відбувається далі? А далі відбувається наступне, що трошечки деякі параметри змінилися, у людини маленький мінус з'явився, і людина каже, а можна мене докоригувати, це називається. Вже ні. Тонка. І тому, коли ми спілкуємося з нашими пацієнтами, з діточками, наприклад, ми кажемо, якщо батьки часто питають, а може ми зробимо дитині корекцію, коли вона виросте? А я їм кажу, розумієте, у вас зараз мінус один. І якщо ми зараз нічними лінзами або денними лікувальними доведемо її, ось зараз вам 10 років, а до 17-18 ще мінус буде збільшуватись. Якщо ми доведемо вашу дитинку з цими мінус один до повноліття, то і хірургу буде легше зробити цю операцію, і операція буде безпечніша. І якщо виникнуть якісь потреби докоригувати, це буде в рази легше, ніж якщо у вас зараз мінус один, а на операцію без нашої допомоги людина піде з мінус шість. Угу. Ну і на сам кінець, я думаю, питання, яке швидше виникнуло не в мене, а в наших глядачів, я так гадаю. Тому що ми з вами говорили про сучасні методи корекції, як денні лікувальні лінзи, нічні лікувальні лінзи, або ж навіть лазерна корекція. Так. Але при цьому сидимо в окулярах в студії. Так все ж, який метод, на вашу думку, як офтальмолога, як спеціаліста, є найкращим для того, щоб коригувати зір як в дитячому віці, так і в дорослому вже? Я якраз хотів сказати, давайте розіб'ємо на дві частини. Да, дитини, добре, давайте з дітей почнемо. Да, дякую. Діти. Діти – наше все. Це майбутнє. І ми маємо зробити так, щоб вони в своє доросле життя максимально здоровими вступили. І тому, як я вже казав сьогодні, я батькам кажу, що як лікарю, для мене навіть не стільки важливо, щоб дитина добре бачила. Це важливо. Але я знаю, що я дам нічну лінзу, вона добре буде бачити. Питань нема. Але для мене саме головне, щоб ще далі не падав зір. Тому, коли до мене приходять навіть вперше діти, у яких є мінус вже, то перша і головна моя медична рекомендація – це нічні лінзи. Угу. Якщо не підходять нічні, це денні лікувальні. Без варіантів. Тому що моє завдання як лікаря – не просто, щоб дитина бачила, а щоб в неї не падав зір. Тому тут без варіантів. Ось, а якщо ми говоримо про дорослих, чому все ж таки більшість офтальмологів носить саме звичайні окуляри? Старомодні навіть, як ми з вами натякали протягом нашої розмови. Дивіться, тут дійсно цікаве питання, тому що, по-перше, я вам так скажу, я недавно спілкувався, в мене була така міні-відеоконференція з моїми колегами зі Швейцарії. І коли ми розглядали статистику, скільки в мене пацієнтів, скільки в них, що ми використовуємо там в складних випадках і так далі, знаєте, вони були дуже здивовані, що я сказав, що в мене є дорослі на нічних лінзах. І цей відсоток десь 15-20% від загального. Вони були в шоці. Вони сказали, а в нас дорослих 50-60%.
Тому що не всі можуть собі дозволити лазерну корекцію, там є певні протипокази і певні ризики. І плюс це можливість не носити окуляри. Тому, наприклад, от в Швейцарії нічні лінзи, вони йдуть і для дітей, і для дорослих. Що стосується нас з вами? Дивіться, самий кращий варіант для дорослого – це той, який зручний. І, наприклад, я на собі пробував нічні лінзи. Ну, це ефект вау. Це просто якийсь розрив шаблонів був. Але, ось моє улюблене слово сьогодні, але, враховуючи те, що до війни я працював в 12 містах, зараз я в 6 містах працюю, я не можу собі дозволити щоночі ставити нічні лінзи або там раз на дві ночі. І із-за цього я не можу стабілізувати необхідний для себе зір. Плюс звичайні контактні лінзи, періодично я їми користуюсь, але, знов таки, враховуючи постійні роз'їзди, питання гігієни. Тому на сьогоднішній день, от саме в цих умовах, для мене стали окуляри найкращими. Все ж таки, що стосується лікарів. Я знаю достатньо багато лікарів, які робили собі і лазерну корекцію. Я знаю в Україні лікарів-офтальмологів, які користуються нічними лінзами. Я знаю лікарів-офтальмологів зі звичайними лінзами і, звісно ж, в окулярах. Гаразд, дякую вам за те, що все розповіли. Мені здається, по максимуму ми відповіли на питання щодо короткозорості. Якщо як підсумок, то можна сказати, що її потрібно відстежувати із самого дитинства для того, щоб якомога більше зберегти зір, і він не падав, так би мовити, якщо по-простому. І для корекції для дітей краще використовувати денні лікувальні лінзи або ж нічні лікувальні лінзи, а для дорослих, що кому комфортніше. Абсолютно вірно. Повністю з вами погоджуюсь. То я вас наслухався протягом ефіру. Я сподіваюся, що корисного багато всього отримали і наші глядачі із цієї розмови. Вдячний вам за цю інформацію. Вам і дякую, сподіваюсь, що запросили. Сподіваюсь, до зустрічі. Обов'язково. Дякую. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні в ефірі спілкувалися із лікарем-офтальмологом, дитячим офтальмологом клініки Оптометрі Клінік у Луцьку Максимом Шеховцевим. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.